Іване Степановичу, можна з вами сфотографуватись? Можна, ще можна. Ще можна. А чому ще? Ну, поки, бо я є ще. Я ще є. Не те, щоб Марчук думав про смерть. Жартує, враження має, що Марчук буде завжди. Просто як всі генії, він думає про вічне. Світлина – це всі люблять. І він ще колись сказав, о, як би таке зробити. Коли він побачив в архіві, років 10 тому назад, виставку «Марчук і тернополянин». І ця ідея, по суті, спільна. Тому що він хотів, а ми пішли на зустріч. У книзі «Я серед вас. Іван Марчук і Тернопільщина» є фото, де Марчук з відомими і невідомими своїми земляками. Когось впізнаєш одразу, а під якимись світлинами шукаєш підпис. Сам Іван Марчук зізнається, не усіх, з ким сфотографувався і чиї фото вміщені у книгу, знає. Каже, якщо фото з Марчуком комусь потрібне, то й слава Богу. Тому хто це знімає, а мені, я вже до того привик, то я не можу їх всіх знати. Розумієте, коли мене їх сотні проходять мимо мене, і хтось фіксується, хтось не фіксується, я от з кожним разом я знайомлюся з усіма разом. Вже може 10-й раз. Фотографій із живим генієм і земляком Іваном Марчуком у тернополян чимало. Обрати для фотокниги було непросто. Люди приносили фотографії, ми дещо пішло чисто по якості, дещо не пішло. І так воно не збиралося стільки матеріалу, що просто була боязнь все то вмістити. І тому думаю, що буде книга друга, десь Бог, і третя. Вона ще був Марчук, а коло нього люди знайдуться. І все ж є тернополяни, які ще не мають жодної фотографії із живим генієм. Немає, але буде, але буде. Чому вам важливо мати фотографію з Марчуком? Я думаю, що це є той українець, що будь-який інший українець гордий того, що він має миті спілкування з паном Іваном. І я хочу сказати, що будь-яка зустріч, чи з його творчістю, чи будь-яке спілкування з ним, воно приносить не тільки захоплення цієї людини, а приводить до навчання і самонавчання. Жінок і дітей, знайомих і незнайомих тулить до себе у бажанні сфотографувати. Фотографуватись із ним Іван Марчук не відмовляє нікому. Та я всіх зогрію, розумієш. Я всіх зогріваю, розумієш. Тому що люди мене так шанують і люблять, ручі, розумієте, прямо, я не знаю, низько кланяться.